Джейн. Сорян за позу. Це на місце, як туди попасти і де це є. Дивіться, яка краса спереду. Більше я тихого і, надіюсь, позвітряного місця не знайшла. Польщі, острів Хел, який знаходиться на самій півночі. І саме крута його особливість в тому, що з одного боку там є якась затока, а з іншого боку Балтійське море. І на його фоні я, власне, зараз і сижу. Тут дуже класна атмосфера, тут більше активний відпочинок, плюс Балтійське море не зовсім таке, в якому покупаєшся, тому що воно холодне. Можна покататися на серфі, можна покататися на таких водних парусах. Я не знаю, як воно називається, на жаль. Можна політати на цьому такому кайті. Це такий нестандартний тріп на море, але дуже крутий. Приємного перегляду! Ja nie jem, ja nie. What you doing? I'm unpacking my windsurfing equipment. What you gonna do with it? This one specifically is a sail. Sail usually goes well with mast, and mast requires mast footer. What? Mast footer. Okay. Can you just like sail if you never did that before? If you did that before, you will be too afraid to repeat that. So only if you never do that again. Girl, you seem so great with that pink lemonade. I don't see it through. And I think I'm in love, but I don't have it all. Probably. На сьогоднішній ранок погода така собі. Зараз ми з вами йдемо в душ. Вітер просто здуває. Добрий ранок. No właśnie, teraz mówię, że nie chcę wracać do Warszawy. Wszystkiego dobrego Panu życzymy za nami i dziękuję za pomoc. Dziękuję bardzo, wzajemnie. Після тут наш трейлер. А так от тут біля нього є палатка. Там вдень стіл, вночі оце от. Є холодильник. Там, якщо кудись виїжджає трейлер, то є душ, ванна, є ще радіатор і такі ліжечка. Правда, ми завжди спали на цих або на цих. І на тому все. Це в ньому класно. Будемо зараз робити каву, сніданок, покажу вам, як це все виглядає. How was your sleep? Pretty good. Put it to maximum? Yeah, I would. Not gonna explode or anything? Promise? Got blanket or Yesterday? yeah. So we had our Sleeping bag? sleeping bag as a blanket,
I saw in the morning now also was your orange blanket on top of him. And there was also my sweater as a blanket. Oh my But it was good. It was good. I mean, I was warm. Could be probably because in the night I stole the sleeping bag all for myself. I don't know how do I do it, but I do. It was really cute and it was very similar to my old apartment, like where, and then you're out of the picture and then it's like me also being in partnership as a real estate agent with Sandoval. Was there Sandoval in my dream? What the Because we know what that means is we know what to do. Honestly, I just want to stay here forever. It's so nice and I want to live like that. Сьогодні зранку собі подумала, коли прокинулася, що з радістю просипалась по так кожен день. І реально мені дуже подобається такий стиль життя. А зараз на пляжі читати і сидіти. Нарешті закінчила всю роботу, нарешті запостила відео. Якщо ще не бачили, залишу вам посилання зверху. На пляж буквально йти 2 хвилини, бо тут просто треба перейти дорогу, бо така особливість цього місця. Я не можу, це естетика трейлерів, це любов. Я знаю, що знімала це місце вже 100-500 разів, але це настільки красиво. Пляжу, і тут настільки відрізняється море від того, до якого ми звикли, що, наприклад, йдеш по піску, і там, де пісок на сонячній стороні, там тепло. Якщо стоїш наполовину, де кусок сонячний і кусок тіні, то внизі дуже-дуже холодно. От. Якщо йти, і тут, знаєте, що тут холодно. І таке. What are you doing here? 'Cause you've made a big mistake again. You played yourself and then you ran away. I'd love to listen, but you're living in the past again. You never could stick to the plan. Не зовсім тепло на пляжі, але все одно хочеться сонечка. Now you gotta run. Why do you have to be like that? I'm mad now. Okay, it's expired. It's on the other side now. Quick. Where's the number? Oh, there's double? No, okay, I have to. People promise what? And we will eat dinner together. No. Then we'll drink wine together. Where? Here. Where here? Here on the beach. When? Some evening. Which evening? Tomorrow, tonight. Okay. You name it. I'll be calling out for you to come. I just need My hand so we can run. I've never seen such a thing. We just wanted to let you know because we were coming back from the beach. So cold, like literally very cold. So now it's evening and it's gonna be time for layers. It was supposed to be a video about layers. Here's 1 layer, 2nd layer, 3rd layer, 4th layer, and there will be socks. Woman is ready. There's a bunch of us here. It's harmless, but it's still ugly. Let's say, you know, the Armenian War, after the Second World War, the borders of the Poland have been moved to Warsaw towards Germany. Are you a fat cat? Turn off all the lights.
Hello, good morning. Це третій ранок в нашому трейлері. У нас ще всі сплять. Сьогодні явно вітряно. Знову йдемо з вами в душ, вмиватися, прокидатися, потім робити каву, снідати і сьогодні планую багато сидіти на морі, насолоджуватися життям, так сказати. with you. Я просто не можу кожного разу, коли відкривається такий вигляд. Це настільки красиво. Я художник, я так вижу. Ця штука гіпермедлена. Вчора поставила варити макарони, на ній година 7, напевно. І вода в цьому баняку закипіла тільки, по-моєму, до 10-ї години. І да, ми знаємо, що можна його зварити спочатку в чайнику. Але ми не шукаємо таких шляхів, і тому ми їли аж в 11 вечора. У мене просто настрій постійно кричати: «Мама, я живу в трейлері!» Я реально не знаю просто, як вам передати душою і словами, наскільки мені подобається такий стиль життя. І типа я шарю і розумію, що є з ним певні свої складності, такі як банальний там туалет, душ, протираюча вода, електрика і так далі. І в цьому містечку воно досить так укультуризоване, це українська осінь. Воно тут набагато простіше, але це така крута атмосфера. Я просто думаю, зараз що треба вертатися назад до міста, назад в Варшаву, і я просто не хочу цих величезних будинків, величезних сірих вулиць, куча різних непонятних людей. Я хочу побільше такої природи, чистої простоти і спокою. Колись як дивилася H2O, пишіть в коментах, якщо дивилися H2O. І кому були з русалочок. Я була Кліо. І в нас взагалі був цілий клуб в школі цих русалочок H2O. Софа, привіт. Вот. Там була Рікі, яка жила в цих трейлерах. Я просто дивилася на цю атмосферу, і це завжди було так красиво. Мінімалістично, небагато, але вони все одно там збиралися. І в них була така душевна, тепла атмосфера. Take a find the spot. Нормально. Don't burn your fingers. Find place. Open the milk. That's a good morning. Значить, зібралась я записувати для вас відео там на морі, на сонечку, на теплі і почався дощ. Do you have vanilla sugar? We don't have. We're like substituting, whatever. It's gonna work. Okay, leave it there. I'm gonna go out. So hungry. No! Calling you my dear. Oh, 'cause I'm feeling so great. Never got the time of day. Doing some weird shit. It was like half of the English. Серйозно, я готова просто гуляти і жити тут постійно, тільки щоб дивитися на ці трейлери і отримувати естетичне задоволення. Май обіцяв, що буде сьогодні мене вчити кататися на віндсерфінгу, так що подивимося, наскільки він дотримає свою обіцянку. Давайте вам нарешті постараюсь розказати, куди і як працює. Це на півострові Хайл. Є декілька кемперів, таких таборів, просто місцевості, де люди свої власні кемпери просто ставлять на сезон, на літо, швидше за все, здається, там 4 або 5 місяців, залежить від погоди. Вони, відповідно, платять певну ціну за сезон, щоб цей кемпер тут стояв. Тут є окремо на вулиці душові, туалети, де можна помити посуд, є пральна, звичайно. В принципі, це таке класне місце, де можна пожити в кемпері, але ще плюс-мінус
з міськими зручностями. Дуже класна атмосфера, дуже затишно. Я сьогодні вже розплакалась один раз, що нам треба буде звідси скоро їхати. Мені реально дуже сильно подобається такий стиль життя. Мені здається, що я коли закінчу університет і вже нарешті мене нічого не буде тримати фізично в одному місці, якийсь кемпер і, мабуть, пожити якийсь час таким чином, бо реально це така класна, неповторна атмосфера, коли ти зранку прокидаєшся, ліс, море, вода, неважливо, що саме поруч. Дуже класна атмосфера. Я не знаю, як це передати словами. Можливо, через те, що я ціле літо сиділа в місті, і мені цього дуже сильно не вистачало. Можливо, через те так само, що я не дуже сильно люблю місто, в якому я живу. Ну прям дуже класно. Я реально, в мене немає слів, щоб це передати якісь відчуття. Якщо вам теж подобається така атмосфера і ви щось такого плану любите, то ви зрозумієте. Тут не знаю точно, чи здаються кампери подобово на ніч, бо воно живемо вдруге. Але точно є якісь будинки або в інших камперах, де можна, наприклад, залишити палатку. Мої друзі так їздили. Можливо, люди приват здають свої кампери подобово. За це треба питатися і дивитися. Це коли передивився дуже багато цих відео в Тіктоці, на Ютубі про те, як люди живуть цим van life, camper life. Я реально дуже не хочу за це їхати. Просто на атмосфера, незважаючи на кучу мошок, які літають постійно. І на те, що сьогодні цілий день падає дощ. Зараз, коли договорю, вам покажу там з цієї сторони. Видно просто, як насувається величезна дощова хмара. Ну, дуже класний день. Мені взагалі дуже подобається такий стиль цих кемперів, коли в тебе прохолодно, ти в двох свитерах, курці, в класних шузах, в зимових черевиках ходиш. Я би реально так жила дуже довго. What are you doing here? 'Cause you've made a big mistake again. You played yourself and then you ran away. I'd love to listen, but you're living in the past again. You never could stick to the plan. Вернулась з пляжу. І так, там дуже тепло. Але це останній вечір. І дуже-дуже класний, і дуже-дуже милий, і дуже-дуже душевний. Ми сиділи на пляжі вночі під звуки води, під звуки моря і місяць зорі. I'll be calling out for you to come and take my hand so we can run away. Коли виходиш з кампера, то вітер здуває зразу. І куча мошок залітають на тебе. Традиційно душа сива. Це надто часто падають дощі. Я тільки вийшла з душу і мене просто заливає. Good morning. I found some bread left over, so I'm gonna make a sandwich. You want one, Mikey? Your face is so funny this morning. I'm your cameraman. I know you're just doing my booty. I know. Really? Yes. Woman needs a You could go for a tea. Come on. Stop this. It's a morning dance. I think about your day and ask you how it is. Baby, where do you want to go? Here's home. Future or happiness? Oh, wait. You're going the wrong direction. Cruel when we could have all this in the drive-thru. Коли просто твій штатив
Ти береш на цей телефон і маєш відос. You know what I was using as my tripod? Spoon! The helper. Pretend we're alright in the drive-through. These are so cute houses, to be honest. Oh, I know what I should do. Я цілі вихідні дуже сильно хотіла поплавати в морі. І мені самі завжди було трошки стрьомно, тому що на пляжі є люди, я хотіла зняти відос, самі некомфортно, ти себе відчуваєш трошки anxious, всі діла. І весь час я просила когось піти зі мною. Ми їдемо через 2 години, ніхто зі мною не хоче йти. І знаєте що? Треба вміти брати себе в руки, забивати болт і просто йти самі. Зараз буду сама плавати, хоча наскільки я бачу, ніхто на цьому пляжі не плаває. Єй! Тільки що злилася, що аж вирвала зарядку від телефону. Тим не менше, я вже бачу пустеньку частину пляжу, де нікого немає. І на вулиці 17 градусів, по-моєму, сьогодні, чи 16. Хай буде холодне море, я цього року поплаваю. А камера у мене чиста, просто в мене зламаний екран, тому така погана якість відео. Хай так, у мене музика грає в навушниках, і я буду радуватися житті. План забігти зі всієї дурі в море, тому що інакше, мені здається, я туди не залізу. Починається дощ. But it's okay. Та й таке. Пора йти в душ додому і збиратися, тому що інакше не сильно на поїзд. Що було би класно. Люблю море, обожнюю. Дякую, що були. Зі мною в цьому відео і дуже сильно починає падати дощ, і в мене мокне техніка. Муа! Знаєте, що я вам скажу? Відчуття шикарні, просто, реально. Якщо ви щось хочете в цьому житті, просто робіть і не звертайте увагу взагалі. Хтось є, когось немає, вам цього дико хочеться і робіть. Це настільки круте відчуття. Просто, будь ласка, робіть побільше того, чого любите, і не бійтеся, хто що скаже і як буде. А буде класно. Навіть якщо ви потім ідете замотані в пледі, виглядаєте як дуже странна людина, feels good. Welcome! Again, you played yourself Па! and then Вот you тому ran самойки. away. Jesus, she's tired. But you're living in the past again. Never could stick to the plan. Bye, camper. I'm saying goodbye to camper. Pig is neglected. Pig is not neglected, Pig is old. but camper is awesome. Check out the amount of... Of the flies and sheets, that's always massive. I was saying goodbye to the camper. This is what you make me do all the time. Yes. Oh my god. What? Oh my guys. Like how you're in the shot. Why is everyone? All the things I've done, but because there's only